Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Зламали ніс та бризнули в очі перцевий газ. У Кривому Розі підлітки побили 13-річного хлопця. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала лікарка Криворізької станції екстреної медичної допомоги Людмила Яблукова. На місці події з'ясувалося, що група підлітків 13-16 років познущалась над хлопцем, били, цькували його та ще й бризнули в очі перцевий газ. Лікарі діагностували у дитини закритий перелом кісток носа, хімічний опік очей, численні ссадини обличчя та шиї. Після наданої допомоги постраждалого госпіталізовано до травматологічного відділення дитячої лікарні. У ювенальній поліції області повідомлення про жорстоке побиття хлопчика спростували. Кваліфікували правопорушення як конфлікт. Батьків неповнолітніх кривдників притягнули до адміністративної відповідальності. Під час з'ясування обставин встановлено, що діти мали конфліктну ситуацію, в ході якої спричинили з обох боків протиправну поведінку. Дана подія не кваліфікована як булінг, оскільки вона не має певних ознак булінгу, тобто подія відбувалась поза межами освітнього середовища, подія не мала систематичності, що передбачає чинне законодавство, і подія була кваліфікована як конфлікт. З неповнолітніми особами було проведено профілактичну бесіду, а також до батьків дітей вжито заходи адміністративного впливу, тобто притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. Дана стаття передбачає штрафну санкцію від мінімальної від 850 гривень до 1700 за тією частиною, з якою притягнуто батьків. А також судом на розгляд суду може бути винесено попередження. За результатами розгляду, то ми бачили, що в матеріалах навіть мати потерпілої особи звернулася з зустрічною взагалі заявою про те, що вона не має тих зауважень щодо зламаного носу та садин, бо їх не було. Ну, вони так трохи поштовхали один одного і дуже було багато словесної образи. Але якби, дивіться, якби це були спричинені ті тілесні ушкодження, про які ми з вами зараз говоримо, то це вже кримінальна відповідальність передбачалась би. І ці відомості однозначно було б внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, в рамках якого вже проводилось би безпосередньо досудове розслідування. Про цей випадок, а також про булінг в освітньому середовищі поговоримо з юристкою. Поряд зі мною докторка юридичних наук, професорка Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Вітаємо, розпані, вітаємо вас, вітаємо, добрий вечір. Доброго. Тож, спочатку карантин, потім війна, діти більше 3,5 років навчалися онлайн. І хоч цей конкретний випадок у поліції не кваліфікували як булінг, ми розуміємо, що після тривалої перерви діти знов зустрілися, сіли за парти, і таких конфліктних ситуацій може виникати більше. Ну, безумовно, на жаль, булінг, він і був, і є, і, на жаль, це явище, яке в нашому суспільстві, воно має місце, да, і ми його що повинні профілактувати і превентувати в першу чергу. Дійсно, ми говоримо про те, що як і під час освітнього процесу, який був онлайн, кібербулінг все ж таки нікуди він не зник, а навпаки, він прийняв таку ось форму, да, яка навіть і виділена у нас як фактично один із видів булінгу, так, це сексуальний булінг, коли
В першу чергу, да, на певних фотокартках за допомогою фотошопу накладувалися якісь певні фотографії, да, і за счет даного факту це якраз було підтвердженням того, що дитину дійсно цькують от таким от шляхом. І це якраз кваліфікується як кібербулінг і як факти сексуального насильства. Скажу ще такий аспект, що одним із перших таких рішень суду, так, там дійсно було кваліфіковано як сексуальне насильство. І, звичайно ж, на сьогоднішній день, після того, як діти все ж таки почали навчатися офлайн, та, вийшли за парти, зрозуміло, на першу чергу, да, більше випадків стало, тому що взагалі освітній процес в онлайні, ви ж розумієте, який він є, якби, і діти асоціалізувалися, можливо, стали більш агресивними, да, тому що всі психологи наголошують на тому, да, найменшу кількість знаходити дітям за комп'ютером, під телевізором і так далі. Так, тому цей факт, він іще один підтверджує до того, що, знову ж таки, діти трансформувалися, вони стали іншими, да, і на сьогоднішній день, на жаль, факти булінгу, вони виявляються. Ось якщо говорити, Віта, от саме про цей випадок з хлопчиком у Кривому Розі, незрозуміло, якось лікарка повідомила про серйозні тяжкі тілесні ушкодження, у поліції їх спростували. Ну, річ у тому, я скажу, що, ну, по-перше, оскільки даний факт було встановлено, однак не було звернення батьків до органів поліції з заявою. Оскільки його не було, я думаю, що тілесних ушкоджень там дійсно не було зламаного носу, да, тому що будь-які із батьків, і я, як також мати, не замовчували б цю подію 100%. Да. Ну, можливо, ви ж розумієте, що таке інтернет-ресурс, якби розповсюдилася інформація, яка не була уточнена. Тому по даному факту тут дійсно булінгу тут не було. Ми не можемо його кваліфікувати за 173 з позначкою 4, да, Кодекс України про адміністративні правопорушення. Тому що обов'язковою ознакою для кваліфікації у нас є, звичайно, це систематичність і це освітній процес. Так, це було поза межами школи, тому дійсно тут безпосередньо батьки кривдника були притягнуті до адміністративної відповідальності за статтею 184. Однак одне єдине, ну, я не зовсім розумію, чому мати не звернулася з заявою і до освітнього закладу, до керівника, да, тому що вони повинні навчаються кривдники, звичайно, вони повинні відреагувати освітній заклад, да, тобто, і відповідно прийняти заяву і знову ж таки повідомити службу у справах дітей, да, про даний факт, тому що тут виявлений факт все ж таки посягань, є складений протокол і дану дитину повинні поставити на профілактичний облік і сім'ю так само. Да? Тобто вже вони є в тій зоні ризику, да, з яким це треба, може повторюватися, да, по відношенню до інших дітей. Треба спостерігати і превентувати якісь подальші дії, да? Тому що це може бути повторювання здалі дій. Тут питання і до сім'ї, який там мікроклімат знаходиться, в якому мікрокліматі живуть ці діти, тому що там вже різний вік, їх було декілька. Знову таки, якщо ми говоримо про взагалі про відповідальність, то безумовно, якщо б був підтверджений факт, що дійсно там є або легкі тілесні, або середньої тяжесті, да, або тяжкі тілесні, да, то в даному випадку у нас відповідно до статті 125 Кримінального кодексу України за легкі тілесні уже особа, яка досягла 16-річного віку, вона несе кримінальну відповідальність. Тобто тут по даному факту школа, в принципі, повинна була забезпечити за допомогою шкільного психолога, за залученням працівників ювенальної превенції, да, загальні лекції, да, по даному факту. І пояснити дітям, що по даному факту вже ті, хто досяг 16-річного віку, вони вже несли би кримінальну відповідальність. І те, що це не було зафіксовано в органах національної поліції, ну, якби їм пощастило. Так, ну, якщо можна так виразитися. То залишається тільки сподіватися, що подібні ситуації повторюватися не будуть. А от якщо говорити про школу, про університет, хто і кого може булити?
А якщо ми говоримо про школу, звичайно, це учасники освітнього процесу, безпосередньо, які вчиняють певні дії психологічного, економічного, фізичного, сексуального характеру щодо малолітньої або неповнолітньої особи. Тобто у нас тут обов'язково повинно бути, у нас є кривдник, це булер, постраждала особа, безпосередньо, яка постраждала внаслідок певних дій, і свідки, да, тобто діти або вчителі, які відповідно спостерігали, да, або бачили цей факт. В цьому випадку це може бути і вчитель, який може бути кривдником, і під час освітнього процесу також може вчиняти певні дії щодо дитини. Да. Вони можуть бути психологічного характеру, тому що сам булінг, да, він досить широкий в розумінні ознак, які притаманні булінгу. Да? Це і знущання, це образи, це певні відбір їжі, шкільних книжок, да, там, і так далі, тому подібне. Тобто йдеться дуже... не тільки про фізичні діяння. Звичайно. А от як зрозуміти, де ось ця тонка межа? Дитина занадто емоційна, близько сприймає все до серця. Чи дитину дійсно ображають? Ну, знову ж таки, я повторю, що за кваліфікацією тут повинна бути підтверджена системність. І якщо ваша дитина там, ви помічаєте, що вона якась або збуджена, або навпаки закрилася в собі, або не хоче там відвідувати школу і так далі, тобто тут у батьків повинен бути вже підніматися питання, що сталося. Да? Я тут завжди кажу батькам, що ви просто повинні контактувати зі своєю дитиною, контактувати щодня, щоб розуміти, що відбувається в неї, для того, щоб превентувати ці дії. Або ж таким самим чином учасники освітнього процесу, педагоги, вони знову-таки вони повинні реагувати негайно на ці факти. На жаль, ми розуміємо, що до керівників закладів освітнього процесу, так, вони приховують дані факти. Це якби пов'язано з тим, що в першу чергу вони звітують за кількість протоколів, складених по булінгу і притягнутих осіб до відповідальності, і це для них є негатив. І негатив, який відображається і на керівнику, і безпосередньо на шкільному закладі. Тому не поодинокі факти, коли вони намагаються приховати цей факт. Пані Віто, зараз з нами на відеозв'язку Інна Мусієнко, практична психологиня середньої загальноосвітньої школи номер 63. Пані Інно, ми вас вітаємо, дякуємо, що долучилися до розмови. Добрий день. Тож, діти тривалий час навчалися онлайн, вони відвикли від соціуму, відвикли комунікувати. З ваших власних спостережень, як змінилася поведінка школярів і чи адаптувалися вони до умов навчання офлайн? Ну, стало тому, що дистанційне навчання тривало дуже довго. І діти дійсно відвикли від звичайного для цих шкільного життя. Тому, повернувшись до школи, вони перший місяць зараз перебувають в такій собі ейфорії від спілкування один з одним. Діти заповнюють вагу, яку створився в умовах дистанційного навчання. І, на мою думку, учні зараз насолоджуються самоствердитись за рахунок інших. Чи часто подібні ситуації виникають в освітньому середовищі? І чому діти намагаються підвищити власну самооцінку саме у такий спосіб – кипкувань, образ, а інколи навіть погроз? Дивіться, ви знаєте, якщо звернутися до вікової психології, саме до вікової психології, то навчання в школі, зокрема підлітковий вік, на підлітковий вік приходиться соціальне становлення дитини. Так? І ось це слово соціалізація, яке ми дуже часто і постійно чуємо від батьків, від педагогів, взагалі від усіх тих, хто дотичен до школи, це слово, воно саме і зумовлено тим, що учні ось цю школу соціалізації проходять. І така поведінка зумовлена багатьма чинниками. Дійсно. Самоствердження буває через... Я так розумію, що у нас певні технічні проблеми зі зв'язком. Ви не чуєте, пані Інно? Я вас чую.
Скажіть, будь ласка, як зрозуміти, що дитину в школі ображають? Як не пропустити ось ці перші дзвіночки, щоб дитина не замкнулася в собі ще більше? Ви знаєте, перш за все, з власного досвіду скажу, що дитина знаходиться в середовищі, в дитячому середовищі, але контролює це середовище, супроводжує його доросла людина. І доросла людина, перш за все, повинна помітити зміни в поведінці, зміни в нації, в дитині, чи відбуваються якісь групування, чи є образи якісь, чи... І це завжди помітно. І своєчасне втручання дорослого, звернення до фахівців, попередження розвитку таким взаємовідносин, за це має більше шансів на успіх, аніж вже поточне формування самого булінгу або розвивання. На жаль. Переривається інтернет-зв'язок. Пані Інно, ми дякуємо, що ви долучилися до розмови. Дякуємо за поради. Я нагадаю, Інна Мусієнко, практична психологиня, була з нами на відеозв'язку. Далі розмову в студії продовжимо з юристкою Вітою Мороз. Пані Віто, ми почули поради психолога, хотілося б почути поради юриста. Що ж робити батькам, якщо вони помітили, що над їхньою дитиною кипкують та знущаються? Звичайно, коли батьки помітили, що над дитиною знущаються, першочергово треба звернутися з заявою до освітнього закладу. Заявою на керівника освітнього закладу, де навчається дитина, ця заява реєструється і присвоюється номер. І, відповідно, є у нас визначена нормативна база. Саме один із таких от основних, окрім закону України про освіту, це наказ Міністерства освіти 1646, про деякі питання реагування саме на випадки булінгу та застосування заходів виховного впливу. І поряд з ним вже більш 2020 року також визначений наказ Міністерства освіти про план заходів, спрямованих на попередження випадків булінгу. Звичайно ж, це Кодекс України про адміністративні правопорушення. І якраз наказом 1646 там, в принципі, досить чітко виписаний весь механізм. Тобто, є звернення до закладу освіти, заява повинна бути зареєстрована. Протягом доби керівник закладу освіти інформує про це органи Національної поліції, а це у нас підрозділи ювенальної превенції, яких основні задачі щодо попередження, виявлення попередження даних фактів. Складається комісія, і комісія розглядає даний факт булінгу. Тобто встановлюються учасники даного факту, встановлюються свідки, встановлюється, що саме відбулося, яким чином вчинявся булінг, чи був там булінг, чи там просто був конфлікт. І так далі, в якому стані знаходиться дитина, тому що цей наказ передбачає, що керівник закладу освіти повинен і психологічну допомогу, і медичну допомогу у разі необхідності надати. Так, однак, загальна така концепція, що після звернення визначається комісія, і комісія розглядає дане питання, і протягом 10 днів вона повинна надати відповідь. Тобто буде визначений протокол даної комісії, де буде визначено, чи був факт, чи цього факту не було, чи визнають вони, чи не визнають. Однак, знову ж таки, якщо вони навіть не визнають цього факту, я знову таки звертаюся до батьків, тому що ваші діти – це ваші діти. Тому, якщо керівник закладу освіти передає таку інформацію до органів поліції, то, звичайно, буде реагування негайне. Якщо ж ви розумієте, що дана інформація не була передана до органу поліції, звичайно, ви повинні звернутися самостійно, буде прийнята заява. Так, і буде реагування по даному факту. Тут вже буде встановлюватися всі обставини.
Тобто довести факт булінгу в школі – це ще той квест? Насправді довести факт булінгу не так складно, просто як будь-яке правопорушення, ви ж розумієте, що для кваліфікації повинні бути докази. Особливо, коли ми говоримо, там дуже часто піднімають питання, що однією з форм є сексуальний булінг, ну, яким чином він може бути встановлений і кваліфікований. Знову ж таки, немає проблем до збору даних, тому що скріншоти – це найперше. І я не думаю, що це так складно. Да. Знову ж таки, як правило, булять однокласники в закритих чатах, да, тому що зараз батьки не мають доступу. Всі постворювали декілька, є з викладачами, є з вчителями, є там з керівниками, да, є з батьками, є закриті чати їхні. І безпосередньо вони в цих чатах вже там ображають різні непристойні картинки там і так далі. Тому скріни оцих переписки в цих чатах – це буде якраз підтвердженням систематичного діяння щодо конкретної неповнолітньої або малолітньої особи. Тому тут немає складнощів зі збору інформації, є тільки питання, наскільки швидко батьки відреагують, батьки чи керівники освітнього закладу, і наскільки вони, звернуться, да, з бажанням, щоб встановити все ж таки факт і допомогти своїй дитині в першу чергу і наказати кривдника. Тобто тут у мене питання завжди до батьків, а де ви були? Пані Віто, а от ще хотілося би поговорити про булінг з боку вчителів. І як зрозуміти, як розмежувати ось ці поняття «вимогливий вчитель» і «вчитель-булер»? Розмежувати поняття. Тут питання стоїть, я думаю, також не складне, оскільки вимогливість – це нормально, це допустимо в будь-якому освітньому процесі. Ви ж розумієте, що якщо вчитель не буде вимогливий, то знань діти ніколи не отримають. Однак, якщо ваша дитина систематично приходить і говорить про те, що вчитель ображає на заняттях, а це вже не буде вимогливість. Тобто, якщо вчитель дозволяє собі ображати учнів під час, ображати, принижувати, такі факти також є, вони встановлюються. Це фіксується, знову ж таки, дітьми, які знаходяться в цьому класі, да, які підтвердять, що так, дійсно, вчитель ображав однокласника і ображав системно. Тим більше, на жаль, є такі факти, коли там лінійкою можуть вдарити по плечах, там ще книжкою там вдарити по голові. Ці факти недопустимі під час освітнього процесу в шкільному закладі. Це тобто і буде батькам треба не соромитися розбиратися у ситуації, прислухатися до своїх дітей. Звичайно. Штрафи в Україні за булінг існують з 2018 року. Розкажіть, коли саме настає відповідальність і про які розміри штрафів йдеться? Нам законодавець визначає статтю 173 прим. 4 булінг, так, і безпосередньо даний вид відповідальності передбачає, да, що будь-який учасник освітнього процесу, який вчинив психологічне, фізичне, економічне чи сексуальне насильство, несе відповідальність, і безпосередньо штраф передбачає від 50 до 100 неоподаткованих мінімум. Це десь від 850 до 1700 гривень, або ж громадські роботи від 20 до 40 годин. Даний вид у нас відповідальності призначається щодо осіб, які досягли 16 років, у нас несуть відповідальність уже учасники освітнього процесу, тобто неповнолітні школярі, які безпосередньо мають повну відповідальність. Якщо це було вчинено учасникам освітнього процесу, вік, який не досяг 16-річного віку, даний протокол складається на батьків. Тут є два аспекти. В першу чергу, це моє бачення як юриста. Знову ж, ви ж розумієте, складення протоколу на батьків
І якщо дитину не поставили на профілактичний облік, а так буває, що її не ставлять на облік за якихось, ну, для мене незрозумілих підстав. Я хотіла, до речі, запитати, що відповідальність за дітей-кривдників несуть батьки. Ці ж діти агресивні, вони продовжують ходити до школи, вони у соціумі, і їх закон ніяк не обмежує. Абсолютно вірне ваше запитання, тому що тут стоїть задача, в першу чергу, учасників освітнього процесу, а саме керівника даного закладу, відреагувати і, знову ж таки, відреагувати органам Національної поліції для того, щоб ця дитина була поставлена на профілактичний облік, щоб з нею почала проводитися профілактична робота. Тому що, ну, це не зовсім такий простий процес, вона також попадає в певний реєстр. Да, з нею працюють працівники поліції і обов'язково працює школа, шкільний психолог, тобто з цією сім'єю потім починають працювати. Тому що якщо це не забезпечити після складення протоколу на батьків, ну, немає взагалі ніякого результату, як на мене. Да. Інший випадок, коли дитині 16 років, то безпосередньо, знову ж тут є питання, оскільки складається протокол, да, на дитину, інколи накладаються штрафи, розумієте, дитина, неповнолітня особа в віці 16 років, вона не працює, хто сплачує штраф? Штраф батьки. Сплачують батьки, знову ж таки. Де результати даного заходу? Дуже часто судді виносять рішення, обмежуються попередженням. Ну, дуже часто, да, це захід виховного впливу щодо неповнолітніх. Знову ж таки, які перебачені статтею 24 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому я вважаю, що трошки недосконале законодавство і є необхідність ввести там такі норми, в ті ж самі накази Міністерства освіти і науки, можливо, якісь суспільно-виховні роботи для неповнолітнього. Да? Ніхто не говорить про те, що він повинен підмітати там подвір'я школи. Однак, я думаю, що в шкільному закладі завжди є дуже багато якихось певних невеличких форм діяльності, допомоги саме, да? Десь в технічних класах там, і так далі. І якраз це б була певна якась реакція і реагування. Тобто питань залишається багато відкритих, і є ще над чим працювати у цьому напрямі. Я дуже дякую вам, пані Віто, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю, Віта Мороз, докторка юридичних наук, професорка Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, була в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.